Він захищає Україну на полі бою, вона боронить в тилу. У Дніпрі одружилися військовий та волонтерка. Шлюб цієї пари навіть для батьків молодят став несподіванкою. Ба більше, вражена була й сама наречена. Чому і яке воно весілля під час війни? Наші журналісти побували на святкуванні в якості гостей. Замість білої сукні у неї бузкова, а в нього замість костюма – військова форма. Волонтерка Ганна та боєць В'ячеслав одружуються. Дівчата дарують молодятам коровай із побажаннями. Щастя, любові, добробуту і миру. А от чоловіки вручають практичний дарунок. Великий такий двоспальний. Де жених? Можете тут відпочивати, діточок робити. Далі урочиста частина. Усі збираються у залі на реєстрацію шлюбу. Наречена та наречений дають одне одному обітниці, обмінюються обручками та стають на весільний рушник. Скріплюють союз на папері. Тепер вони родина. Дружина Ганна розчулена і не стримує сліз. Це ваша Ганна, бережіть тепер. А от її чоловік подекуди жартує. Як військовий, він не говіркий. Але коли від гостей звучать патріотичні вигуки, відповідає. Про те, що В'ячеслав небагатослівний, свідчать і батьки. Кажуть, для них весілля стало несподіванкою. Скоріше все це через війну. Він мене поставив перед фактом, за 10 днів сказав, що мама, так і так, будемо за нею розписуватись. Що зараз, скажімо так, неочікувано. Коли він мені сказав, мені згадалися кадри з фільму «В бой йдуть одні старики». Когда Ромео подходил до маэстро и говорит, подпиши, а что это? А вот мы, говорит, хотим расписаться. А маэстро говорит, вы хорошо придумали, главное вовремя. День весілля, каже наречена, призначив В'ячеслав. З нареченим Ганна познайомилася у 2015 році. Проте дотепер тільки товаришувала. Тож на пропозицію не очікувала. Він любитель сюрпризів. Неожиданих сюрпризів. Сюрпризом стала й підготовка до весілля. Тут молодятам на поміч прийшли друзі-волонтери. Вони предполагали, вже щось собі придумували. Но вот это все, я вообще в шоке. Честно, как, точно так же, как я, так и Славик. Он говорит, Аня, этого не должно было быть. Але все було якраз за планом, ділиться подруга нареченої. Ми готувалися немного зарані, так як ми знали, що буде це мероприятие. Вот. Ми дуже хотіли зробити сюрприз жениху і невесті, щоб все-таки в таке нелегке время їх событие стало радостним. Наречена зізнається, цей день дійсно став найщасливішим у житті. Впевнена, попереду таких багато. Та поки мріє лише про якнайшвидшу перемогу України. Все остальное по окончанию всех вот этих ненужных мероприятий. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».